Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні новинки. Новинки від Національного банку. Прийшло мені на почту моє замовлення з інтернет-магазину Національного банку. Зелена продукція. Це завжди добре запаковано. І також рахунок, що по чому. От. Зараз разом з вами подивимося, що ж у нас прийшло. Акуратно розкриваємо. Вже замовляємо перший раз. Відео на моєму каналі. І ось такі ось монетки у нас прийшли. Ну давайте почнемо з цих блістерах. Або не блістерах, а в сувенірних упаковках. І так, що ж у нас тут таке цікаве прийшло? Київська фортеця. 18-19 століття, монети України, ось Київ, фортець, о, і ось така сама монета. Така гарна у нас упаковка, як видно. Тираж, кстати, цієї монети, тут написано. Так, тут на комплекс оборонних споруд Київ. Києва формування протягом 15 століть. Перше київське укріплення було споруджено наприкінці 6 століття на Старокиївській горі. Десь воно і зараз там є. Можна в Києві побувати. Так, вона є, я бачу. Так, тираж тут у нас указано 40 тисяч штук. Все у нас. Так, номінал 5 гривень, як завжди, Нейзельбер, діаметр 35, маса 16,5, та спеціальний антициркулейтед. Ось. Кстати, в блістерах, ну не в блістерах, а в сувенірних упаковках, кількість їх 15 тисяч штук. Ось. Тому покажемо цьому монетку, що вона себе уявляє. Зображено в фортеці. Ось. Київська фортеця. Така ось новинка від Національного банку. Ось. Даний момент вона коштувала в Національному банку. Кстати, що взяну. З сувенірною упаковкою. Ось. Риночна ціна даних монет у нас йде 78 гривень, навіть дешевше, ніж закупка. Ось, в принципі, ціні вони зараз геть не виросли. Дана монета на аукціонах по аукціонах Віоліті коштує на старті з сувенірній упаковці в однірному буклеті коштує старта 110 гривень. Ось таким ось невеликим наваром. Ось. Дана монетка у нас коштує мене тут 2-1. Залишиться в мене в колекції. Другий набор піде на реалізацію або знайомим, то захочу в мене її взяти. Так, ну всім у нас монеткою все. Зараз скриємо. Тут у нас така ж цікава монета.
багато хто її хотів придбати, багато на неї планів. Вже багато хто не пророкував дуже високий обіг. Це у нас відкриє. У нас ця монетка, це у нас 100 років Національної академії внутрішніх справ. На сайті Нацбанку замовити я її не встиг, прийшлось замовляти на іншому, сайті Нацбанка. Розкладали її дуже швидко і казали, що можливо по ціні вона дуже буде дорога. Що мені дуже, звісно, сумніваюсь. Тираж даної монетки 30 тисяч штук. Діаметр у нас 31 мм. Говор трипленний. Діаметр, вага 12,8, номінал 2 гривні. Як завжди, матеріал у нас не Зельбер. Ну, що можна сказати, присвячений. І так зрозуміло, чому присвячений вищому навчальному закладу, який готує фахівців для Міністерства внутрішніх справ України, Національної поліції України та центральних органів виконавчої влади. Так що, сувенірна монетка. Що вона у нас обійшла? Це по закупці. По закупці у нас обійшла 49 гривень. Ось. Що у нас на даний момент вона коштує? 70 гривень. Риночна ціна. І ціна на дану монетку зараз падає по тираж, як і тих монеток, 30 тисяч гривень. Ось, я їх такі штуки замовив. Ну і остання з даної посилки монетка, яка прийшла до мене, це Василь Стефаник. Серія видатних особистості України. Ось така ось монетка. Перший рік. Номіналом 2 гривні. Ціна також, як і цієї монетки. Також була 49 гривень. Ось. Тираж у неї ще більше, ніж цей. Цей 30, цей 35 тисяч. Тобто, багато, само 12,8, матеріал на Зельбер. Опис монети присвячений чи на 150-ю річчю від дня народження талановитого українського письменника, новатора, неперевершеного майстра експресіоністичної новели, поета, громадського діяча та політика. Така ось монетка. Ну, монети даної серії видатні особистості не дуже популярна. Ось ціна монетки. Ось ціна монетки риночно складає у нас на даний момент 58 гривень. Ось закупка 49, ціна по ринку 58. Тобто ціна не дуже дорога. Є готування, звісно, монети не годяться. Але для власної колекції зайняла, щоб зайняла своє місце, дуже потрібно. На даному етапі нашого відео я завершую даний огляд, такий коротенький. Всім, кого було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі.
підписуйтесь на каналчик, ставте колокольчик, що буде багато відео з моїми покупками. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення.